Вплив Євро-2012 на розвиток туризму, спорту та інфраструктури України обговорили у європейському містечку, що тепер працює під аркою дружби народів у Києві. Віце-мер Мюнхена Хеп Монацедер приїхав до Києва, щоб поділитися досвідом використання спортивних заходів для розвитку міст. У 1972 році Мюнхен приймав Олімпійські ігри. Це дало поштовх для покращення іміджу та руйнування стереотипів щодо німців, розповідає Монацедер. Крім того, мюнхенці стали більше займатися спортом, а до міста почали активніше приїжджати туристи. Їхня кількість тепер сягнула 11 мільйонів на рік. Такі ж переваги від Єврочемпіонату має отримати і Україна. Євро-2012, переконані посадовці, сприятиме популяризації в Україні України, в європейських та інших країнах. Очікується, що до 2020 року кількість іноземних туристів у Києві має зрости у 5 до 5 мільйонів на рік. У Львові футбольний чемпіонат також сприймають як можливість популяризувати місто серед європейців та заохотити місцеву молодь до спорту. Ми мали щастя стати містом-організатором Олімпійських ігор. Це мало позитивний вплив на розвиток Мюнхена з трьох аспектів – розвитку спорту, міста та поліпшення іміджу. Україні теж добре вдалося представити свою країну як гостинну. Знімаю перед вами капелюха. І сталий розвиток був, напевно, основним нашим таким лозунгом для себе. Ми протягом цих років робили все для того, щоб у нас не було таких білих слонів, як це говориться. Так, стадіон, який за великий чи за малий, чи аеропорт, який не використовується в повну міру.